Всім доброго ранку, четвер на календарі. Ми в цій студії вже на низькому старті, аби розказати ті теми, які ми підготували. Повірте, вони будуть неймовірні. Доброго ранку, так, сьогодні чекає на вас багато чого цікавого, і ми вже розпочинаємо, не будемо тягнути. День жіночого здоров'я та фітнесу в Сполучених Штатах Америки. І знаєте, тут хочеться розпочати дійсно не тільки географічно, як в Штатах, але й по всьому світу, адже жіноче здоров'я, ну, надважливо, і говорити про це, я думаю, ми ніколи і не втомимося. Ми завжди вас закликаємо обстежуватися, ми завжди вас закликаємо піклуватися за собою, адже хто, якщо не ми? Ось такі в нас сьогодні будні, а цей прекрасний день приурочений і прекрасному обстеженню. Тому дійсно жінки наші красиві, любимі і взагалі найкраще, що тільки може бути. Доглядайте за собою, стежте за своїм здоров'ям, тому що це неймовірно важливо для нас всіх. Ну і звісно, бажаю кожній жінці любити себе, адже все, що нас оточує, все, що ми випромінюємо, починається в першу чергу від нашої любові до себе. Так, ми щасливі, коли нас любить там друга половинка, коли нас, не знаю, поважають на роботі і так далі. Але повірте, в першу чергу любов інших до вас починається з вашої любові до себе, з нашої любові до себе. Якщо ми себе не будемо любити, то ніхто, повірте, не зможе нас любити сильніше себе. Так? Тому що все-таки, як не крутіть, людина по своїй натурі є егоїстом. Просто хтось є більшим егоїстом, хтось є меншим егоїстом. Але так воно є, так воно створено, так воно сталося, нехай буде так. Тому не забувайте все-таки любити себе, адже це не завжди про егоїзм, це більше про таку надважливість і над таку особливу любов до себе, яка породжує все, що ви випромінюєте, і добре, і негативне, і все-все-все. Тому любіть себе, знову ж таки, наголошую. Наступний день – це Міжнародний день безпечного аборту. Це надважлива тема, точно так само вона стосується жінок. І ви знаєте, останніми роками вона дуже так загострюється, тому що, незважаючи на те, що зараз 21 століття, в багатьох країнах світу аборти заборонені. Це забороняється законом з тих чи інших міркувань. Ви все це почуєте в нашому наступному сюжеті. Але для чого взагалі День безпечного аборту? Для того, щоб справді аборти, якщо вони є, були безпечними, як для жінки. Ну, в основному для жінки, ми це все розуміємо. Тому що є багато країн світу, де це все робиться в просто над жахливих умовах, і це все дуже страшно, це може загрожувати життю жінки, життю і здоров'ю жінки, і це дуже насправді важлива тема, і це все треба робити з розумом. Ми, знову ж таки, не експерти наголошувати на тому, аби там деякі країни дозволяли аборти, ми про це не будемо говорити, тому що це дуже складна і болюча тема для багатьох, ми не вправі про неї говорити. Кожен з нас має якусь свою думку, я маю свою думку як жінка, вона може відрізнятися від думки суспільства або ж не відрізнятися, це все не має значення. Має значення те, що навіть якщо аборти є, то вони обов'язково мають бути безпечними і аж ніяк не загрожувати життю жінки. Хочеться додати одне. У людини має бути право вибору. І на цьому крапка, розумієте? І оце забороняти, не забороняти. Заборонили, знайшли інший спосіб, який є більш варварський, який є більш небезпечний. І хто від цього виграв? Ніхто не виграв. Тому дійсно хочеться закликати до якогось здорового сенсу в голові, чистих, світлих думок і дійсно тих рішень, які будуть допомагати, а не шкодити. Такі от, мені здається, неймовірно прості правила і не буде ніяких проблем. Людина має бути вільною, людина має вільно обирати, що її робити, де її робити і як її робити. Це її життя і в неї є всі права, аби проводити це життя так, як вона вважає за потрібне. Так. І ми зараз пропонуємо просто переглянути наступний сюжет про те, яка у нас ситуація взагалі в світі з абортами. Там насправді
така досить цікава статистика. В деяких країнах вони напівзаборонені, в деяких країнах повністю заборонені. І там справді є дуже багато моментів, про які, я впевнена, ви не чули. Тому, друзі, ця інформація буде корисна кожному. У всьому світі аборти повністю заборонені в 22 країнах, а це означає, що 6% жінок репродуктивного віку живуть у країні, яка не дозволяє аборти ні за яких обставин. Серед європейських країн найбільше обмежень в законах про аборти мають Польща, Андора, Ліхтенштейн, Монако та Мальта. Втім, остання нещодавно ці норми пом'якшила. За даними Центру репродуктивних прав, за останні 30 років більше 60 країн світу пом'якшили закони про аборти, і лише 4 країни зробили їх жорсткішими. Це США, Сальвадор, Нікарагуа та Польща. Чинне законодавство допускає лише 2 ситуації, коли аборт можливий у Польщі. Відповідно до закону про планування сім'ї, охорону людського плоду та умови допустимості переривання вагітності може проводитися виключно лікарем, якщо вагітність становить загрозу життю або здоров'ю вагітної жінки, якщо є обґрунтована підозра, що вагітність є результатом заборонених дій. Третю умову, яка діяла донедавна, згідно з якою вагітність можна було переривати, якщо пренатальні тести чи інші медичні дані вказують на ймовірність важкого та незворотного ураження плоду або невиліковної хвороби, що загрожує його життю. У жовтні 2020 року було визнано неконституційною Конституційним трибуналом під головуванням Юлії Пшилемської. Це рішення було опубліковано у журналі законів 27 січня 2021 року. Це означає, що незважаючи на важкі вади плоду, жінка повинна народжувати. Чинний закон було прийнято в 1993 році, і багато хто називав компромісом щодо абортів. До того часу діяв закон 1956 року, який дозволяв переривання вагітності за медичними показаннями через важкі умови життя вагітної жінки або за наявності обґрунтованої підозри, що вагітність стала наслідком злочину. Згідно з постійно оновлюваними даними СРР, станом на липень 2023 року аборти повністю заборонені в 22 країнах або залежних територіях. Загалом у країнах із забороною на аборти проживає близько 91 мільйона 6% жінок репродуктивного віку. У 43 країнах і територіях аборти дозволені лише тоді, коли життю жінки загрожує небезпека. До цієї групи входять переважно країни Азії, Африки, Латинської Америки та Океанії. У цю категорію також входять країни, які у якості порятунку життя жінки розглядають, а відтак дозволяють аборти у випадку зґвалтування, інцесту та вад плоду. Загалом у цій категорії проживає близько 358 мільйонів, 22% жінок репродуктивного віку. Наступна група країн – це ті, де вагітність можна переривати, якщо під загрозою здоров'я жінки. Серед 47 таких країн – Алжир, Саудівська Аравія, Кенія, Перу, Пакистан і Польща, як єдина країна з Європейського Союзу. До цієї групи також входять держави, які прямо дозволяють аборти для збереження психічного здоров'я жінки. Наприклад, Ангола, Ботсвана та Намібія, де також визнають аборт у випадках зґвалтування, інцесту та вад плоду. І навпаки, є держави, які визнають лише фізичне здоров'я в цьому аспекті – Зімбабве та Монако. Загалом у цій категорії проживає близько 240 мільйонів, 14% жінок репродуктивного віку. У наступній категорії опинилися 12 країн. Окрім передумов, перерахованих у двох попередніх категоріях, тобто збереження життя та здоров'я жінки, вони визнають вплив соціально-економічного становища жінки, який може бути підставою для переривання вагітності. Сюди входять Барбадос, Ефіопія, Індія та Тайвань, визнаючи аборт також у випадку зґвалтування, інцесту та вад плоду, і Японія, визнаючи аборт також у випадку зґвалтування, або Фінляндія, визнаючи аборт також у випадку зґвалтування та вад плоду. Загалом у цій категорії проживає близько 386 мільйонів, 24% жінок репродуктивного віку. У 77 країнах світу аборти дозволені в будь-якій ситуації, як правило, до 12-го тижня вагітності. Серед них більшість європейських країн, а також Китай, Колумбія та Сінгапур, обидві до 24-го тижня, Канада, Нова Зеландія до 20-го тижня та Південна Корея. Загалом у цій категорії проживає близько 590 мільйонів, 36% жінок репродуктивного віку. Центр
Центр репродуктивних прав зазначає, що в США та в Мексиці закони про аборти сильно відрізняються від штату до штату. Є регіони, де аборти дозволено на вимогу, але є й такі, де це дозволено лише в разі загрози життю матері. В Європі 95% жінок репродуктивного віку живе в країнах, де аборти дозволені без вказування конкретної причини. Майже всі країни Старого континенту дозволяють це за бажанням або на основі широких умов, принаймні в першому триместрі вагітності. Майже всі вони також гарантують, що аборт є законним під час вагітності, якщо є ризик загрози здоров'ю чи життю матері. Майже, тому що винятком є країни, де закони про аборти залишаються обмежувальними. В Євросоюзі це лише Польща і Мальта, де донедавна існувала повна заборона на аборти, але наприкінці червня парламент дозволив його робити у разі загрози життю жінки. Фінляндія, з іншого боку, не дозволяє аборти на вимогу, але дозволяє їх у випадках зґвалтування, вади розвитку плода або на підставі широкого кола соціально-економічних причин. На черзі 33 хвилина, і я неодноразово чув в свою сторону, що дуже багато уваги я приділяю Союзу європейських асоціацій, це як дуже звично казати УЄФА, і що не треба звертати таку величезну увагу на це питання, тому що це все не має сенсу. Але все ж таки вчора прогреміла новина, що УЄФА дозволила проводити змагання всім командам російських клубів до 17 років. І як про це не говорити? От хочете мене ріжте, хочете мене сваріть, але я про це мовчати дійсно не буду. Адже ми сьогодні дозволяємо грати гравцям до 17 років, а там до 21, а там хай буде і всі, і до чого це приведе. Де та справедливість, де та... Не вистачає мені слів, аби про це розказати, і не буду. Найголовніше, я сказав свою думку, і на цьому ми, напевно, і закінчимо. Тому що нас чекає 33-я хвилина і ще більш свіжіші теми, тож давайте слухати нову інформацію з футбольних полів. Час футболу. Світанку. До вашої уваги добірка свіжих новин з футбольних полів. Поїхали. Жахливий випадок трапився з сім'єю захисника Севілії Серхіо Рамоса. Злодії пограбували будинок іменитого іспанця. Інцидент стався 20 вересня під час матчу Севілії та Ланса в першому турі Ліги чемпіонів. Згідно з інформацією Марка, дружини Серхіо Рамоса не було вдома з професійних причин. На момент злочину в будинку перебували четверо дітей пари та їх опікуни. Зазначається, що здоров'ю та життю дітей нічого не загрожувало. Наразі поліція проводить розслідування. Серхіо Рамос вже вдруге стає жертвою злочинців. У 2012 році, коли захисник виступав за Реал, його будинок так само був атакований злочинцями. Нападник Наполі Віктор Сім'єн після невдачі не дочекався підтримки від свого клубу. У п'ятому турі серії А неаполітанці розписали суху нічию з Болонією. Найкращий шанс вирвати перемогу був саме у нігерійця, який не зумів реалізувати пенальті. Саме цей епізод максимально дивно висвітлили на офіційній сторінці Наполі в TikTok. Прес-служба опублікувала відео, яке потім довелося видаляти. Втім, поведінка клубу не залишилася без уваги. Осім'єн демонстративно видалив майже всі фотографії в формі Наполі зі своїх соцмереж. Агент форварда пішов далі, зробивши різку заяву для преси. Те, що сьогодні сталося на офіційній сторінці Наполі у TikTok, є неприйнятним. Відео, що висміює Віктора, спочатку було оприлюднене, а потім зі запізненням видалене. Серйозний інцидент, який завдає серйозної шкоди футболісту і посилює ситуацію з тим, як до Віктора ставляться останнім часом, влаштовуючи розбірки у пресі та випускаючи фейкові новини. Ми залишаємо за собою право вжити юридичних дій та будь-яких відповідних заходів для захисту Віктора. До слова, у тому матчі нігерієць, окрім промаху з пенальті, влаштував істерику після заміни, привселюдно висловлюючи незгоду з рішенням тренера. Пізніше Сім'єн попросив за свою поведінку. Цікаво, що всі ці скандали відбуваються на фоні бажання клубу продовжити контракт, адже чинна угода головної зірки Наполі розрахована лише до літа 2025 року. Джейдон Санчо дедалі глибше закупує свої шанси відродити кар'єру на Олд Траффорд. Вінгра тотально відсторонили від першої команди Манчестер Юнайтед. Санчо не дозволяють навіть користуватися загальним тренажерним залом і їдальною.
Розрив у стосунках 23-річного гравця Еріка Тенхага трапився 3 вересня. Тренер МЮ виключив Санчо зі складу через погану роботу на тренуваннях. Джейдо не вигадав нічого кращого, як публічно звинуватити наставника у брехні. Відтоді жодних зворушень не відбулося, хоча партнери вмовляють Санчо поступитися. Позиція Тенхага однозначна. Вінгер не наблизиться до першої команди, допоки не перепросить тренерський штаб, одноклубників і персонал. Нагадаю, у 2021 році МЮ виклав Борусії за Санчо 85 мільйонів євро. Джерело додає, що у гравця здавна були проблеми з режимом. Він ще в Дортмунді часто запізнювався на тренування, мав зайві кілограми після відпустки і любив засиджуватися допізна за комп'ютерними іграми. Далі на черзі рубрика «Видатні постаті України». Сьогодні народився Василь Сухомлинський. Це, знову ж таки, як ми любимо казати, людина Україна, тому що, повірте, інакші люди в цю рубрику не потрапляють. Ця людина заслуговує там бути, а чому саме, ви дізнаєтеся просто зараз. Народився Василь Сухомлинський 28 вересня 1918 року в селі Василівка Олександрійського повіту Херсонської губернії у родині незаможних селян. Його батько був теслею, працював у поміщицьких економіях та заможних селянських господарствах. Мати працювала в колгоспі. У родині Сухомлинських було четверо дітей, крім Василя ще троє – Іван, Сергій та Меланія. Всі вони стали педагогами. Сухомлинський закінчив семирічну школу в рідному селі Василівка. У 1933 році вступив до Кременчуцького медичного технікуму. Але незабаром пішов звідти, вступив на робітфак, достроково закінчив його і був прийнятий до Полтавського педагогічного інституту. Проте через хворобу в 1935 році був змушений перервати навчання в інституті. У 17 років розпочав педагогічну діяльність. З 1935 по 1938 рік працював учителем української мови і літератури у Василівській та Зибківській семирічних школах Онуфріївського району. У 1936 році Василь Сухомлинський вступив на заочний відділ Полтавського педагогічного інституту, де спершу здобув кваліфікацію вчителя української мови і літератури неповної середньої школи, а згодом і викладача цих же предметів середньої школи. З 1938 року і до початку Великої Вітчизняної війни Василь Олександрович працював в Онуфріївській середній школі вчителем української словесності, а через деякий час завідуючим навчальною частиною школи. У липні 1941 року призваний до війська. Закінчивши військово-політичні курси у Москві, одержав військове звання молодшого політурка. З вересня 1941 року політурк роти у діючій армії. 9 лютого 1942 року в бою за село Клепініно під Ржевом був тяжко пораненим і понад 4 місяці лікувався в евакогоспіталях. Червня 1942 року до березня 1944 року Сухомлинський працював директором середньої школи і вчителем російської мови і літератури у селищі Ува-Удмуртської АРСР. Навесні 1944 року разом з дружиною повертається в Україну в щойно визволений Онуфрійський район Кіровоградської області. Упродовж 4 років працював завідувачем районного відділу народної освіти і одночасно викладав у школі. У 1948 році Сухомлинського призначають на його прохання директором Павлинської середньої школи, де він безмінно працює протягом 23 років до кінця своїх днів. У 1955 році захистив кандидатську дисертацію на тему «Директор школи, керівник навчально-виховного процесу». 1957 року – член-кореспондент Академії педагогічних наук РРФСР. 1958 року – заслужений вчитель УРСР. У 1968 році – нагороджений званням Героя соціалістичної праці. Цього ж року обраний членом-кореспондентом Академії педагогічних наук СРСР. Помер Василь Олександрович Сухомлинський 2 вересня 1970 року. Черга наших прекрасних, неймовірних, швидких і таких корисних сніданків. Сьогодні він так само особливий, сьогодні він так само смачний і так само неповторний. Беріть ручечку, гаджет, листочок, все, що вам зручно, запишіть цей рецепт, відтворіть його і насолоджуйтеся вашими ранками.
Подейкують, що ця страва смачніша лазаньї. Перевіримо. Тож одну цибулину дрібно нарізаємо та відправляємо смажитися на сковорідку. Тим часом очищуємо та натираємо одну моркву. Смажимо її разом із цибулею. Тепер натираємо на крупній терці 5 картоплин. Коли морква з цибулею готові, додаємо їх до картоплі. Гарно перемішуємо та нарізаємо зелену цибулю. Змішуємо. В окрему миску вибиваємо 3 яйця та збиваємо віничком до однорідності. Наливаємо 250 мл молока і змішуємо все. Тепер додаємо 180 грамів борошна і змішуємо так, щоб не було грудочок. Додаємо сіль, мелений перець та спеції за смаком. Ще один інгредієнт – це 10 мл оливкової олії. Можна замінити її іншою. Перемішуємо, наливаємо рідку суміш до картоплі з овочами. Гарно змішуємо всі інгредієнти. Форму для випікання змащуємо олією та виливаємо туди тісто. Розрівнюємо його і відправляємо в деко в духову піч, розігріту до 180 градусів на 40 хвилин. Тим часом два помідори нарізаємо кільцями, натираємо 80 грамів твердого сиру, дістаємо страву з духової печі, викладаємо зверху помідори та посипаємо сиром. І знову відправляємо в духову піч на 10 хвилин. Тим часом нарізаємо петрушку та посипаємо нею вже готову страву. Смакуйте та насолоджуйтесь! Ну і останнє, що ми просто повинні вам показати, розказати і поділитися – це наші гороскопи. Друзі, шукайте свій знак зодіаку, слухайте свій знак зодіаку, шукайте там свої передбачення і повірте, точно щось таке колись з цих передбачень збудеться. Навіть якщо там є якийсь негатив, повірте, він може перекрутитися абсолютно на інакший бік і стати позитивом. Тому, друзі, чергові гороскопи для вас. Овен, ваш життєвий потенціал буде на високому рівні, а це значить, що вам вдасться реалізувати всі свої плани. Не зупиняйтеся на досягнутому. Телець, у цей день ви сміливо можете відправитися на побачення з вподобаною вам людиною. Зірки обіцяють початок романтичних стосунків. Близнюки, сьогодні зовсім не час, щоб заганятися з приводу своїх комплексів. Пам'ятайте, що кожна людина прекрасна по-своєму. Рак, вам вдасться вирішити складні завдання, якщо ви підійдете до них творчо. Спробуйте знайти обхідні шляхи. Будьте більш хитрими. Лев, сьогодні ви можете заручитися підтримкою впливових людей, які допоможуть вам у реалізації ваших професійних амбіцій. Діва, через свою зайву довірливість ви можете стати жертвою обману. Не приймайте все сказане вам за чисту монету. Терези, у цей день вам варто утриматися від вживання алкоголю і жирної їжі. Є ризик отруєння. Скорпіон, астрологи радять вам бути впевненими в собі і своїх силах. Тільки так ви зможете досягти бажаного. Стрілець, вам може знадобитися якась порада. Не бійтеся просити про допомогу, якщо самі не справляєтеся. Козоріг. Сьогодні удача буде переслідувати вас весь день, тому вам рекомендується зробити все найважливіше, що ви давно відкладали на потім. Водолій. Обставини можуть скластися так, що вам знадобиться допомога впливових знайомих. Будьте обережні з новими людьми. Риби. Вам може надійти вигідна пропозиція по роботі, яка дозволить вам поліпшити своє матеріальне становище. Ось і все, ранок четверга підходить до свого логічного завершення. Ми вас проводимо в цей прекрасний день. Дійсно, проводіть його чудово, з гарним настроєм і з правильними людьми. Нехай він принесе вам лише користь, а ми все інше вам доповнимо вже завтра. Тому що завтра новий день, завтра новий ранок, завтра нові ми. Це справді так, а завтра буде п'ятниця. Не забувайте, п'ятниця – це вже величезний такий крок, ще один залишився крайній до наших вихідних. І ви маєте провести їх з користю. І в п'ятницю ми вас на це налаштуємо. Тому, друзі, повертайтеся до нас завтра о 7 ранку в цю студію. Буде світанок на 33-му. Чекайте на вас з превеликим задоволенням. До зустрічі!